Дуже цікава інформація надійшла, власне, від Сергія Брачука з Одеської ОВА. Він опублікував кадри із Бєлгородщини, вибухів там, чи роботи ППО, чи вибухів російських ракет у небі над Бєлгородською областю. І, власне кажучи, ракети не всі, можливо, російські сьогодні долітають до української території, бо падають вони на території Росії, безпосередньо на території Бєлгородської області. Ці хмарки, вони нагадують роботу ППО. Можливо, росіяни перелякані настільки, що стріляють по своїх же ракетах на території Бєлгородської області. Зараз паніка там усюди, в всіх цих прикордонних областях з Україною, і Курська, і Брянська, і Бєлгородська області постійно очікують якихось ракет, ударів. Ці удари, зрештою, відбуваються часто невідомими літаючими об'єктами. І ось зараз кілька з'явилось кадрів стосовно роботи ППО і якихось вибухів над Бєлгородською областю. От так виглядає, що дійсно це по своїх же ракетах б'ють. Ну, нашим силам ППО тоді буде менше роботи. Відразу ж, чесно кажучи, такі курйози, вони нас, звичайно, дещо веселять, покращують настрій. Але хотілося б, щоб більше було падінь цих ракет. Вони і фіксувалися в минулому, до речі, коли росіяни масовано запускали по Україні крилаті ракети повітряного базування, то частина з них падала безпосередньо на російській території, от там якраз в південних регіонах, біля Кубані, біля Волгодонська, того ж було зафіксовано падіння ракет. Бачимо, тут ще один такий випадок відбувся.